я не дуже розбираюся в цих поняттях, але це буде моя робота за тиждень. Що у мене нав'язалося, що у мене зараз на спицях і які у мене новини. Давайте почнемо з готових робіт. У мене їх багатенько цього разу. І почну я з тієї роботи, яку я вам в минулому влозі не показувала, хоча вона була готова. Це ось такі шкарпетки фіолетового кольору. Я їх в'язала в рамках спільного проєкту «Кольоровий рік». І я їх вам не показувала, тому що на них у мене є окреме відео, і воно вже є на каналі. Ви можете перейти і подивитися. Там в відео я розповідаю, з якої пряжі я в'язала, якими спицями я в'язала. Також я показую майстер-клас на ось такий візерунок на шкарпетках. І що ще? В принципі, все. Також у мене на каналі є майстер-клас на ось такий еластичний, дуже еластичний набір для шкарпеточок. Кому цікава тема шкарпеточок, то переходьте, будь ласка, в це відео. Посилання всі я буду залишати в описі під даним відео. Наступна готова робота – це ось така шапка з кешвулу. Багато хто чекав мій відгук про цю пряжу, саме про цю пряжу, так? І ось нарешті я можу вам розказати. У мене зв'язалась шапка, я не знаю її вагу, мені здається, що тут більше 100 грамів, тому що вона така важкувата. В'язалася ця шапка по картинці, надихаючись шапкою від Petit Knit Oslo. Тут такий подвійний відворот, зараз я вам покажу, потрійний навіть відворот, тому що ось цей відворот, темна пряжа, все геть на неї липне. Вона випрана, ця шапка, але тут все є на ній. Ось цей відворот, він подвійний. Ось. Бачите, тому коли його підвертаємо, виходить, що у нас на вушках три шари полотна нашого в'язаного. І таким чином має бути тепленька шапка і не продуватися. З приводу шапочки, я однозначно буду в'язати такого плану ще шапки. У мене ще й пряжа залишилась, і ще іншу хочу використовувати. Тому опису однозначно бути на цю шапку. Я буду прораховувати на різні розміри, тому що хочу для всіх зв'язати таку шапку. Сподобалось мені дуже. З приводу пряжі, у мене такі неоднозначні висновки про неї, тому що я не люблю грибний маринос. Не знаю чому. Тобто він в шапці, він класний, він добре пружинить, дуже класно тримає резинку. А я, напевно, не сказала, це кешвул від Зегна Боруфа, 100% мариносова вовна. І у мене тут метраж, здається, 2200. Щось таке, або 2-300 метрів на 100 грамів. В'язала я в 8 складень, спиці тут були у мене номер 3. У мене тут така рядність чудовенька, її так гарно видно, хоча в'язала дуже щільно, на тоненьких спицях, товстенька була пряжа в 8 складень, але рядність є. Пряжа мені на дотик холодна, я не знаю, що вона буде гріти і як буде носитися. В'язала на таких маленьких спицях, тому що дівчатка мені в коментарях писала, що розтягується дуже полотно, зв'язане цією ниткою. Тому в'язала щільно і отримала шапку, яка на мене мала. Тому ця шапочка буде для Данила. Ось він її вже приміряв. Вона на мене, ну, налазить, але вона так дуже-дуже щільно сидить по голові. Мені треба буквально на пару сантиметрів більшеньку робити. Тут маківка по голові, я не робила подовження. Ось, і знаєте, мені ця шапка нагадує, раніше у нас були такі з штучної шкіри шапки, а тут такий підклад, теж флісовий підклад, який завертався сюди. І вона мала ось таку саму форму. Мені чомусь нагадала ця шапочка, саме ту шапку. Отже, готова робота є. В принципі, роботою я задоволена. В'язати було, я не можу сказати, що зручно, тому що тоненька спиця і 8 складень ниточки, темна пряжа. У мене тут дуже багато, я вам показувала в попередньому влозі, так? Я, до речі, ще хвости не сховала. Тут і не видно. Ось.
Видно, у мене є ось так, ну, багато, штук 10, напевно, ось таких місцин, де я не побачила нитку, і вона у мене втекла. Це я просто приєднувала нитку, це треба обрізати ось тут, де збавляла петлі, закривала маківку, ось дві петельки. Я не буду нічого з ними робити, чи показала вам, чи ні. Ось, я їх просто забрала на вивірітну сторону, так вони в мене і будуть. Це просто нитку треба обрізати, я її заховала, але не обрізала. Тобто є. Чи я буду купувати ще таку пряжу, скоріш за все, ні. У мене її ще є багатенько, напевно, на дві шапки точно вистачить, а далі купувати, скоріш за все, не буду. Це моя думка, це моє відношення до такого мереносу. Я більше люблю кардний меренос, який розпушається, який дає пушочок такий, да? І він більш теплий, тому що тут от, дійсно я доторкаюся і тут холодно. Хоча всередині шапки тримаю руку і мені, ну, руці тепло. Прям, ну, як тепло йде від нього. Не знаю, будемо носити. Поки що повторити цю покупку я не хочу з приводу пряжі. Одна готова робота у мене на цьому тижні – це ось такі шкарпетки. Мені здається, що в попередньому влозі я вам початок показувала, може і не показувала. У мене тут поєднання двох пряж. Ось ця коричнева пряжа – це, я не згадаю назву, але у попередньому чи перед тим влогом я показувала. Я купувала в Candy Yarn на розпродажі ось таку пряжу. Це турецька шкарпеткова пряжа, вона трошечки тонша на вигляд, ніж Alize Superwash, яка в мене ось тут синенька голубенька. Це секційного фарбування, оце синя голуба нитка. І методом Helix вив'язані ось такі шкарпетки. Говорила вам, мені здається, вже, що мені дуже сподобалось поєднання контрастне в Helix'і, коли світла основна пряжа, і тут темненька кольорова ось ця друга додаткова, так? Ще я в'язала такі чорна основна і різнокольорова додаткова. Дуже класно виглядає. Це шкарпетки на Данила, розмір десь 32-33, 56 петель, спиці номер 2, п'яточку я тут робила бумеранг з клином підйому. І я знаю, як запобігти ось цій смужечці, да? Тут у мене три рядочки, так, три рядочки у мене прив'язано ось цією бежевою ниткою, але чомусь тут я не захотіла цього робити, і просто в'язала, як в'яжеться. Але можна уникнути ось цього. В чорних, до речі, я уникнула. Коротше, я зробила так, що тут не було переходу, але там не, особливо там нічого не видно, тому що там якраз зійшлися темні смужки, чорна і темні смужки, там взагалі не видно. А ось тут видно, і я чомусь не захотіла. Там особо нічого заморочуватися не треба. Можливо, якось вам покажу, як це робиться. Клин підйому я робила, стрічкове закриття. Ось такий в мене виходить гостренький
носик, да, гостренька, як це називається ця? Мисочок, гостренький мисочок. Треба якось по-іншому розподілити ці збавляння, щоб більш закруглений був. Хоча є такий гостренький, дуже класно сидить на нозі. Мені подобається, я не знаю, що я почала в'язати по-іншому, але в попередніх, в самих початкових моїх шкарпетках, там влітку, восени, коли я в'язала, у мене мисочок ось так закручувався. Зараз цього немає. І це класно. Можливо, що з щільністю. Щось помінялося щільністю. Готова ця пара шкарпеточок, вона не випрана єдине що. І я собі продовжую, це я собі такий план поставила, я продовжую в'язати шкарпетки з залишків. Хочу вив'язати геть всі свої залишки. До речі, ось ця синя нитка в мене ще залишилась, і, напевно, по пів моточка ще точно залишилась. Тобто можна ще взяти іншого компаньйона до неї і зв'язати ще одну пару. Ось так. І два найбільших готових проєкта – це плечові вироби, які були у вас тут постійно в кадрі. По-перше, хочу вам сказати про те, що йде зараз тестування. Було спочатку тільки два розміри, але в процесі, поки я тестувала цей опис, у мене виник ще один розмір. Саме ось цей. Це розмір 5-6 років. Ми з Данилом фотографували, я вам буду вставляти тут десь фотографії. Отже, зв'язався в мене ще один розмір, і в опис я додала ще один розмір. Зараз з дівчатами ми разом тестуємо мій опис, і потім він буде доступний. Скоріше за все, тут на YouTube я вам запропоную за донат, і на Ravelry буде за якусь оплату. Я ще не знаю за яку, а буде за якусь оплату. Тому що багато часу я витратила, аби написати цей опис, аби розібратися з цією схемою в'язання. Жилет зв'язаний точно так же, як і ось цей жилет, який я в'язала для Вікторії. З одного на інше перестрибую. Отже, дівчатка зі мною тестують, я свій тестовий зразок вже зв'язала, дівчатка ще в'яжуть. Протестуємо опис і потім я його віддам, уже буде публікація про опис. Побачимо, чи безкоштовний, чи за донат, чи за якусь конкретну плату, побачимо, ще нічого не знаю. А у мене є дві готові роботи саме по цьому опису. Ось такий жилет на 5-6 рочків, він вже випраний. Тут невідома мені пряжа. Вона трошки волохата, Данило свариться, що йому вона кусає, ну, але побачимо, можливо, буде просто на гольфік тут одягати, щоб не... Ось тут на шиї він свариться, що на шиї йому кусає, якщо на футболку просто. Буде, значить, одягати на гольфік. Ось цей розмір 5-6, він на Данила от на зараз, тобто тут запасу ніякого немає, це прямо на зараз носити. Випраний. Лежав отак зігнутий, я так розумію, у мене ось так. Тому тут якась смужка. Чому вона тут, я не знаю. Наче нічого в мене тут не змінювалося. Можливо, це через те, що він лежав. Ну, виперу ще раз, побачу, як буде. Це одна готова робота. І в тесті з дівчатами я розпочала в'язати ще один розмір. До речі, в описі розміри ось цей 5-6 рочків. Далі, те, що ви вже бачили, це 9-10, такий, бачите, достатньо здоровий розмір. При бажанні я б сюди помістилася, але буде мені короткувато. І я люблю таке вільне, ви знаєте, так? І ось вчора я дов'язала ще один розмір, це 7-8. Він зараз виглядає навіть менший, ніж 5-6. Якщо прикласти, да. Але він не випраний, і я точно знаю, що після прання розійдеться ця в'язка, тому що ось цей жилет виглядав, наче я на ляльку в'язала після в'язання, ось такий малюсінький. А після прання ось цей візерунок, він розкривається, розправляється, тому що тут на основі резиночки, і приймає вже ту форму, яку потрібно. Тут я використовувала теж залишки пряжі, невідомої мені. Ось така салатова, така сама, як в цьому жилеті. І додавала ще сіреньку. На весь
жилет мені не вистачило салатової, тому на обробку я пустила просто сіреньку. Причому вона трошки товща, ніж салатова, і коли я її намагалася зробити в дві нитки, було таке дебеле полотно, тому я просто взяла в одну ниточку, і виходить, що у мене резиночки, вони не такі щільні. Ось так. Не випраний, сказала вам так, розмір 7-8, і по конструкції в'язання в'яжеться від спини, ось так, від горловинки до низу, вив'язуються прибавки на пройму, потім переходимо до переду, в'яжемо одне плече, потім інше плече вив'язуємо горловинку, дов'язавши до пройми, об'єднуємо в кругове полотно і вже в'яжемо по кругу. І потім обробка йде горловини і обробка пройми. Ось так. Дуже подобається мені такий варіант в'язання. Можна тут і спущене плече зробити, і просто жилет по плечах посадити. Подобається. І наступний виріб свій я вже розпочала вчора. Дуже-дуже поспішала завершити ось цю роботу, тому що мені кортіло просто почати новий проєкт, який лежить у мене ось тут. Тому швиденько дов'язувала, у мене не дов'язані були лише пройми. Ось так. Так що, дівчатка, хто чекає такий жилет, дитячий опис готовий, протестуємо, я його опублікую, і однозначно хочу собі ще такий. У мене є він в планах. Побачимо, коли буде така ще робота доросла, тому що ви запитували, хочете теж в'язати дорослий жилет. Його можна, до речі, зв'язати з бавовняної ниточки і використовувати просто як топ або як на футболку, да, одягати, такий просто як додатковий шар. Це теж у мене є в планах. Так, і на спицях у мене зараз один єдиний проєкт. Це ось такий патріотичний проєкт, який я розпочала в спільному проєкті «Кольоровий рік». В принципі, я всі свої проєкти зараз підв'язую саме під цей проєкт. Да? Я вам показувала фіолетові шкарпеточки. Тому що так хочеться мені, і, в принципі, те, що я собі запланувала, воно тим чи іншим образом, способом можна підлаштувати під цей спільний проєкт. В'яжеться у мене з поєднання ось таких двох кольорів джемпер. Джемпер для Вікторії в таких патріотичних кольорах, да, жовто-блакитний. Давно Вікторія просила саме з цієї пряжі, яка в мене залишилась, зв'язати їй такий чи джемперок, чи футболочка. Я подивлюсь, на що мені вистачить пряжі. Верх повністю буде ось такий синій, а низ буде жовтий. Можливо, якщо не вистачить на рукавчики синьої пряжі, то я дов'яжу жовтою. Буду дивитися, що виходить з цього. І на цей джемпер я теж почала писати опис, тому що однозначно буду його повторювати ще й для Данила. Тому я послідовно записую всі свої кроки. Ось, і, можливо, теж буде опис. До речі, дівчата, хто пише описи, це насправді дуже-дуже важко. Легше зв'язати, ніж описати те, що ти в'яжеш. Ось так. Що у мене зараз на спицях, я вам покажу. Незрозуміла конструкція, але дівчатки, які зараз в'яжуть зі мною в тесті жилети, я думаю, що ви вже потрошку здогадуєтесь. У мене на спицях зараз ось така конструкція. Це вже тут відв'язана горловинка. Тут ще горловинка в'яжеться. І відв'язана кокетка спинки, і тут на пройму я вийшла. Ось така дивна конструкція, тільки розпочала, швиденько йде. До речі, тут використовую спиці номер 3. Пряжа, я не сказала, так? Alize Lana Gold Fine. І якщо ви будете шукати кольори, ось такі жовто-блакитні, яскраві, ось так, да? Жовто-блакитні, жовто-сині навіть. Синій – це 141-й. А жовтий – це 216-й. І у Alize можна в будь-якій пряжі, якщо ви знайдете ось такий 141-й колір, то він буде ось таким. І якщо ви знайдете 216-й колір, то він буде ось таким. Приблизно. Можливо, трішечки буде відрізнятися насиченість кольору в залежності від того, яка пряжа тут використовується.
тому що не кожна пряжа правильно, ну, не такою насиченістю прокрашується. Ось так. У мене, до речі, ось тут в вересневому светрі, джемпері, використана пряжа 152-го кольору, але різна пряжа. Одна напіввовна, друга напіввовна, але така спушена, да, з пушком. І вона трішечки-трішечки роблять ось такий меланжик. Так, до процесу. Да, в'яжеться ось такий процес, пишеться на цей процес опис. Чи буде це готовою роботою, ми побачимо. Чи буде опис готовий для використання, теж побачимо. Все, все потихеньку, все поволі. Дівчатка, у мене нові доглядові засоби в чому? Ну, в моїй щоденній рутині, да? Ось така сироватка з ніацинамідом і сироватка з центелою. З центелою це корейська косметика, а з ніацинамідом це український бренд. У мене багато було засобів саме від цього бренду. Ось саме ці компоненти, ніацинамід та центела, дуже гарно працюють на моїй шкірі. Кому цікаво, придивіться, подивіться їх властивості і придивіться. Також у мене тут є тестери. Це теж, до речі, український бренд. Я пробувала щось сироватку з муцином равлика, здається, я від них пробувала. А це у мене сироватка теж з ніацинамідом і гіалуроновою кислотою, здається, а це масочка з цинком. Це мені дали в подаруночок, я так зрозуміла. Замовляла на Мейкапі. І також взяла собі ось такий шампунь для дуже глибокого очищення шкіри голови. Це на допомогу до того скрабчику, який я купувала. Ось такі у мене новиночки. Ці у мене новиночки пряжі. Продовжую знайомитись з українськими виробниками пряжі. І на цей раз у мене пряжа вівчарі. Тут у мене три варіанти пряжі. Так, три, чотири. Чотири варіанти пряжі, чотири різні види. І давайте розпочнемо з цього моточка. Це напівшерсть, як бачите. Тут 50 вовна, 50 акрил, 100 грамів, 300 метрів, такий чорний колір. Достатньо м'яка, насправді, ця пряжа. Я взяла зв'язати зразочок для чоловічого джемперу. Якщо все підійде, то докуплю тоді моточки. Наступний моточок теж напівшерсть. Да, напівшерсть, але тут трошки інший склад. Це вовна, акрил і ангора. І по метражу вона така сама. Більш волохастенька пряжа і теж вона достатньо м'яка. І це теж буде зразок на чоловічий светр. Далі, ось така 100% вовна, називається Етно Натура. І тут 200 грамах 500 метрів. Тобто це така пряжа, як чернігівовна сівіряночка. Да? І пасма схожа. І тут, якщо вам буде видно, вона не однорідна. Я так думаю, що це не фарбована. Бачите, такі волосинки десь є, відніються. Я вже скільки не придивлялася, я не бачу тут сміття. Ця пряжа така, більш колюча, ніж ця. Ця м'якіша. І ще взяла три ось такі різні моточки. Різні по кольору, але однакові по властивостях і по складу. Це кольорова вовна. Ось кольорова вовна. І це вовна і поліамід. Тобто це шкарпеткова пряжа. І на 100 грамів тут 300 метрів. Такі дуже яскраві кольори. Достатньо товста нитка, до речі. Ось. Напевно, на споці десь 2,5-3. Дівчатка в'яжуть з неї шкарпетки, я теж хочу спробувати. Ось ці моточки на шкарпетки. Цю я не знаю, куди пасму буду. Можливо, додам до своєї зеленої сівіряночки і буде щось таке смугасте. Ну, це як варіант, можливо. Купувала ці ниточки я в магазині «Три мотка». Посилання на цей магазин я залишу вам в описі. Це не реклама, я сама купувала, просто ділюсь з вами ось такою знахідкою. І хтось мені рекомендував цей магазинчик. А можливо, я сама його знайшла. Я вже не пам'ятаю. Але однозначно вам посилання залишаю. Буду пробувати і уже в наступних влогах вам розповідати. А можливо, навіть і в цьому. Можливо, я і в цьому спробую щось зв'язати з цієї пряжі.
Також на цьому тижні я знімала розпаковочку пряжі, яка до мене приїхала. Я її ще не тестувала, не встигла. Думала про те, що все-таки встигну протестувати, але ні, не встигла. Була повністю ось захоплена цими проектами, які у мене були на спиці. Хотілося пошвидше завершити. Тому вже в наступних влогах будемо з вами тестувати пряжу. Я думаю, що я вставила вам вже цей сюжетик з розпаковкою. А також хочу вам порекомендувати два серіали, які я за останній час подивилася. Обидва вони українського виробництва, наскільки я зрозуміла. Обидва вони про Україну, лише про різні часи. Один про... Я взагалі не сильна в датах, взагалі ні. Але один про ті часи, коли були складні відносини між Україною, Австрією, Польщею, якщо мені не зраджує пам'ять. Про те, знову ж таки, як принижували українців, як не рахували їх взагалі, не вважали їх за гідних людей. Це серіал «Кава з кардамоном». Рекомендую подивитися. Там не тільки про ось такі складні часи, а там ще можна знайти таку віддушину, надихає серіал. Там дуже гарні образи у дівчат, так і у чоловіків теж, костюми того часу дуже гарні. Дуже гарні, як це сказати, обстановка в будинках, да? Саме меблі. Я дуже люблю роздивлятися інтер'єр. А другий серіал, він ще важчий. Перший ось я дивилася «Кава з кардамоном», а другий серіал «І будуть люди». Це серіал про часи, радянські часи. Напевно, це були найважчі часи українців, да? Ну, не найважчі, напевно, але були дуже важкими. І це якраз часи, коли починався голод в Україні. Важкий, дуже важко мені дався він, але додивилася до кінця, тому що ми маємо знати історію. Але і про важкі часи для жінки, і про важкі часи для селянина, і про важкі часи взагалі для українських родин, коли приходила радянська влада. Тому, дівчатка, якщо ви шукаєте серіали підв'язання про Україну, то рекомендую вам ось ці два. «Кава з кардамоном» і другий «І будуть люди». Наразі буду з вами прощатися. Дуже дякую, що ви були зі мною. Дякую за ваші коментарі, за вашу підтримку, за лайки, за те, що переглядаєте мої відео і залишаєтесь зі мною. До зустрічі у нових відео!